Президент ректор премії Гонгад. Раді вітати вас в українському просто. Прошу. Раді вітати вас в просторі українського ПЕН. Премія була заснована українським ПЕНом у партнерстві з родиною Горія Гонгадзе, Києво-Могилянською бізнес-школою і виданням «Українська правда». Щороку капітал премії визначає найбільш гідних представників і представниць професії за особистий внесок у розвиток медіасередовища і вірність принципам незалежної журналістики. І щороку, 21 травня, у день народження Горія Гонгадзе, відбувається церемонія вручення премії. Церемонія буде транслюватися онлайн на сторінках ПЕНУ, премії Гонгадзе, партнерів «Українська правда» і КМБС. І закликаємо вас також взяти участь в онлайн трансляції церемонії. Напевно, далі я буду радий передати слово Ларисі Денисенко, членкині капітули премії цього року. Дякую дуже, Михайле. Михайло наш новий директор, я прошу запам'ятати його лице, тому що всі події, пов'язані з премією, а їх дуже багато. Це не лише саме відзначення, не лише голосування, а дуже багато і освітніх проєктів, і проєктів, де, власне, наші і фіналістки, і фіналісти, і переможці, і переможці спілкуються з різними аудиторіями, власне, всю цю роботу він буде вести. І тому дуже приємно, що це наше таке підсилення команди. Отже, ми розпочинаємо. Я рада вітати моїх співрозмовниць, фіналісток премії Георгія Гонгадзе цього року, Ольга Руденко, Тетяна Трощинська, і з нами онлайн Анна Бобінець. І я розумію, що ви насправді дуже змучені тим, що давали інтерв'ю. Я перечитувала ваше свіже інтерв'ю, достатньо щільно для себе, і розумію, що ви дуже багато речей для себе осмислили і проговорили. Але з іншого боку, я ж не буду вас питати, яка ви станція київського метро, тому, в принципі, давайте, власне, все одно будемо говорити про професію, про те, як ви в професії себе відчуваєте. Відчуваєте в різних ролях, тому що насправді дуже цікаво, що ви представляєте і працюєте в трьох різних секторах, тобто це, можна сказати, міжнародне інформування і частково міжнародна адвокація, так чи інакше, це Ольга. Власне, Анна працює в сфері розслідувань, які стосуються як корупції, яка так чи інакше продовжує жевріти і квітнути в наших умовах, і, власне, веде так само розслідування воєнних злочинів, що безпосередньо перетинається з моєю, зокрема, роботою. І Тетяна веде більше тему розкриття того, як ми всі себе відчуваємо, як журналісти і журналістки, як аудиторія, в умовах повномасштабного вторгнення, коли дуже багато людей перебувають в абсолютно різних станах. І нам дуже важливо розуміти, чи ми на цій частоті зараз з цими людьми, чи ні. І вміти пояснювати нас самим собі. І, напевно, в мене перше питання, Ольго, до вас. Фактично, цільова аудиторія – це міжнародна спільнота, вона теж дуже різна. Україну читають в Аргентині по-своєму, в Сполучених Штатах Америки по-своєму, в ПАР теж по-своєму. Але як насправді, от які правила мають бути, якщо можна назвати їх загальними, для цієї мови інформування міжнародної спільноти, усіх іпостасях можливих, щоб вони краще нас розуміли, і що тут, можливо, є неочевидного в цій роботі? Дякую за питання. Так, справді, читають по-різному, але хочу одразу відмітити, що Kyiv Independent працює наразі лише англійською мовою. Ми не виключаємо, що в майбутньому це зміниться, але зараз ми охоплюємо саме англомовну міжнародну спільноту. Щодо того, які є правила, я завжди кажу, що загальні правила нормальної журналістики, вони лишаються, вони ніяк не змінюються. Ми, незважаючи на цю ситуацію, незважаючи на те, що ми українське медіа, яке розповідає про Україну під час того, як Україна захищається від вторгнення, ми не є піар-агенцією України. Ми розповідаємо правду про те, що тут відбувається. І ми нічого не прикрашаємо, не замовчуємо,
поганого не... Ну і насправді Україну, чесно кажучи, не треба прикрашати. Наша правдива історія, вона одразу, вона сама по собі достатньо приваблива для людей, і вона, ми бачимо, як вона захоплює людей, скільки людей, які не мали ніколи жодного стосунку до цієї країни, просто починають читати нас, підписуватися, комунікувати з Kyiv Independent спільнотою, і їм, ними рухає просто таке захоплення Україною всім, що тут відбувається. Ми маємо завжди пам'ятати, така специфіка нашої роботи, що ми говоримо, ми пишемо і знімаємо для людей, які не є нами. Дуже сильно не є нами. Тобто я українка, яка виросла, народилась, виросла в Україні. Вже останні 13 років моя професійна діяльність – це говорити про Україну людям, які дуже, дуже не українка і дуже не дівчина Ольга з Дніпра, з певним контекстом, певним розумінням світу і так далі. І це постійно треба дуже сильно тримати в голові, тому що ти ризикуєш почати керуватися в обиранні тем, в обиранні того, як ти про щось розповідаєш, тим, що ти ніби говориш з такими, як ти. Це ніколи не так, але в нашому випадку це особливо не так, тому що ми говоримо з умовним Джо з Арізони, у якого немає розуміння контексту українського, у якого банально немає розуміння того, що Житомир на півночі, а Миколаїв на півдні країни, і це треба додавати в тексти, щоб умовний Джо з Арізони не закрив текст, тому що йому стало незрозуміло, що це все за назви, де це знаходиться. Ну і окрім того, ми просто багато речей маємо пояснювати так, як ми не пояснювали б це українській аудиторії. Наприклад, ми в певний момент ми зрозуміли, що у нашої аудиторії немає розуміння таких дуже базових якихось речей, там, що таке Євромайдан, що таке якісь аспекти української культури або історії, які важливо розуміти. І ми запускаємо окремі проекти, які направлені на те, щоб закрити це нерозуміння. І у нас є проект, наприклад, Explaining Ukraine. Це просто така секція на сайті, яка ми називаємо її такою внутрішньою своєю покращеною Вікіпедією про Україну, там, де пояснюються певні явища. У нас був відеопроект про українську історію, де ми пояснювали певні явища української історії в такому дуже прикольному відеоформаті і поєднувалися з тим, як вони використовуються в російській пропаганді, як вони викривляються і так далі. І це те, що нам не потрібно було б говорити українському читачеві або глядачеві, але для нашої аудиторії ми маємо завжди тримати в голові, що у них не таке розуміння, як в українській аудиторії. І окрім того, вони, на жаль, були також жертвами російської пропаганди багато-багато років про Україну. Дякую. Я хотіла би, Анно, до вас звернутися. Чи добре ви нас чуєте? По-перше, можеш показати нам, який знак, що добре чуєш. Дякую. Мова розслідувань, наскільки вона взагалі зрозуміла зараз людям, які можуть сказати, що розслідування корупції не на часі, треба єднання. От я дуже це люблю. Єднатися і деякі речі просто тупити в тисі. Тупити, і щоб нічого там не вспливало до пори до часу. І з одного боку ті самі люди говорять про те, що воєнні злочини дуже важливо голосно про них кричати, щоб докричатися до кожного з аудиторії Оліного медіа, ну, щоб вони зрозуміли, що воєнні злочини абсолютно жахливі. А яку, власне, ви для себе напрацювали, які правила напрацювали, щоб пояснювати, чому це важливо? І взагалі, чи потрібні ці пояснення, якщо людина емоційно просто тут ставить блок, а тут хоче кричати? Не працювала декларація, але це не працювала.
Дякую, Анно. Тетяно, у мене питання до тебе. Ну, власне, ми дуже часто бачимо, як емоційно реагують люди, такі самі, як ми з вами, просто з іншими освітами, з іншою професією, з іншим баченням, родиною, зрештою, і досвідом. Але емоційно реагують на будь-які скандали, які можуть побачити в телеграм-каналі анонімному або ж ні, або прочитати, побачити щось дуже чутливе в соціальних мережах чи в медіа, таке, що безпосередньо дуже торкає людину, а її родину. Ми бачимо, як ставилися і ставляться до мобілізаційних процесів, як, власне, реагують і реагували раніше на сексуальне насильство, коли це розкривалося. Як, в принципі, люди реагують дуже часто на повернення наших хлопців і дівчат з полону, і це все... З одного боку, дуже певною мірою надихає суспільство, з іншого боку, розхитує, коли ти бачиш, наприклад, оборудки, про котрі створює матеріали команда Анни, зокрема, і ти розумієш, що це теж стосується тут і зараз нас. І людей починає взагалі хитати, вони не зовсім розуміють, як в цьому всьому, де вони, і що для них є важливо, і на що орієнтуватися. Як, власне, ти би протлумачила, як би пояснювала людям їхні емоційні стани і на що їм орієнтуватися, зрештою, коли ну, з усіх боків, як маленькі стрілочки в дарці, на них летить інформація, з якою вони просто не здатні впоратися. Але таке надійне джерело, тітка Галя, яка має кума в ТЦК, або дядя Василь, який, в принципі, має якісь розмови з прикордонниками на Сумщині, ну, набагато краще знає, ніж телеграм-канал Єрмака, або, власне, будь-яке інше медіа. От що із цим робити? Я розумію, що це дуже довге, заплутане питання. Дякую за нього і вітаю всіх. Ні, воно не заплутане, воно для мене дуже зрозуміле і воно дуже прикладне, тому що я знаю так само, як захитує нас усіх. Щоб не захитувало, треба опора. Дуже важко насправді пояснювати нам, як журналістам, про те, що опорою
можуть бути, наприклад, цінності, опорою можуть бути принципи. Дуже легка тоді відповідь, якщо ти розумієш, що для тебе є важливим, і якщо ти не приймаєш подвійних стандартів. Всі ми, звісно, не без того, щоб інколи мати якісь там дрібніші чи якісь складніші подвійні стандарти. Хотілося б, щоб дрібніші все ж таки, та, а не складніші. А навіть мати Тереза, власне, люди прозріли від цієї пісні, да, що мати Терези теж були деякі подвійні стандарти. Але менше з тим. Бачиш, поп-культура допомагає. І досить помітні були в матері Терези подвійні стандарти, але, можливо, пісня була не про цю матір, а просто така, ну, я не знаю, молитва про тих матерів, які не мали подвійних стандартів. Та? Тобто, якщо ми говоримо про Євробачення. Отже, опора. І опорою цією можуть бути, напевно, принципи і цінності. Та я вважаю, що ми маємо рефлексувати, і ми маємо собі... Якщо в нас є моральні дилеми, то ми нормальні люди. Так? Ми не завжди їх можемо вирішити, і інколи ми робимо якось так або не так, і інколи ми можемо повернутися до того, що зробили колись, і думати, що, може, це було неправильно. Але це дуже важко пояснювати суспільству. Так? Якщо спуститися от на рівень журналістики і говорити про те, що коли дуже сильно захитує, та подумайте, будь ласка, тоді, де ви у цьому всьому? Подумайте, що ви робите, що вам дає силу, що ви робите правильно, що ви робите, як ви вважаєте, неправильно. І тоді воно, як правило, буває легше. А тепер, якщо повертатися до цих конкретних кейсів, які ми вже зараз згадали. От зараз розвивається історія з Михайлом Ткачем, «Українською правдою», і його розслідуванням є сьогодні заява «Української правди», відповідно, стосовно розслідування, значить, я не знаю, мажорів їх назвемо, це допустиме слово чи недопустиме, успішних молодих мільйонерів, частина з яких, напевно, вважає, що подвійні стандарти – це про них, тому що, окей, вони, напевно, кращі, ніж будь-хто інший. І от коли ми бачимо ці речі, то ми розуміємо, в чому сенс роботи журналістів. Так, ми розуміємо, що це дуже важлива і правильна робота, але при цьому нам дуже важливо, щоб аудиторія розуміла, що вона не є спостерігачем. Вони не просто сидять і дивляться про те, як класні журналісти роблять класні розслідування або розповідають якісь страшні історії про якихось дуже поганих людей, а ми ж не такі. Ми ж класні. Тут дуже важливо, щоб ми намагалися доносити думку про нашу таку, я не знаю, можна сказати, всезагальну відповідальність. Це дуже важко, але ну, ми це намагаємося робити і повинні, напевно. Ви знаєте, я хочу поставити вам ще одне загальне питання, а далі запросити вас всіх спілкуватися, тому що в нас є унікальна нагода поспілкуватися всім разом. Я сподіваюся, в нас будуть мікрофони, щоб, власне, допомогти цьому процесу. Або я можу, зрештою, підходити і з мікрофоном, і будемо забезпечувати в такий спосіб комунікацію. Ви знаєте, я про що? Я про наш особистісний досвід і під час, власне, всього циклу війни, і під час повномасштабного вторгнення. Ми теж, напевно, через когось дуже горюємо, теж, напевно, переживаємо. В нас бувають абсолютно різні стани, ми маємо триматися правди. Я вже просто відсторонюю слово «об'єктивність», тому що правда, вона не потребує таких означень. Суб'єктивна, об'єктивна, вона є правдою, цьому є свідчення. Але наш досвід, напевно, все одне тримається всередині нас і, в принципі, впливає на те, що ми пишемо, як ми розповідаємо, що ми говоримо. І ми займаємося, на мій погляд, дуже багатовекторними речами. От, Ольго, ви частково займаєтесь, на мій погляд, і культурною дипломатією, власне, дипломатією. Коли ти інформуєш міжнародну аудиторію, це частково дипломатія. Вона ніби функція, яка додається. А Анна займається, власне, тим, що фіксує докази для правосуддя. Це дуже... Я просто, знаєте, коли часто говорю з потерпілими, як адвокатка, наприклад, перед тим, як, в принципі, запустити цей процес, а дуже часто людина, яка відкривається мені або відкривається медіа, вважає, що на тому, от вона це розповіла, на тому все завершилося. А для неї дуже часто лише починається дуже довгий процес. І те, що вона вважала завершеним правосуддям, відчула увагу, справедливість, була почутою, це не правосуддя. Ну і, власне, теж от є змішана історія, Аня, можливо, якраз
більше прояснить, як це відчувати в процесі, але не бути частиною правосуддя. Розумієте це? І Тетяно, так само це до тебе, це етика, моральні орієнтири. Як, власне, почуватися моральним компасом, це не дуже, напевно, таке надихаюче відчуття, це постійне біле пальто, на котре на тебе хтось вдягає, а ти, в принципі, абсолютно інакше. Але постійно люди вимагають, от ти опора, да, для різних теж процесів, явищ і питань. От давайте пройдемося цим, як ви це для себе розумієте, розрізняєте, і або поєднуєте це, або, власне, десь ви ставите просто стоп, незважаючи на те, що, можливо, ви хочете це навіть займатися. Я хочу уточнити питання в тому, як ми розрізняємо додаткові ці функції, типу культурної дипломатії, наприклад. Так, так. Ну от як наша громадська позиція, та вона впливає на нашу журналістську роботу? Як ми можемо, власне, це розрізнити? Або навпаки, тут в деяких моментах вона підсилює те, чим ми займаємося. Цікаво, що це питання про консенсус між громадянином і журналістом, воно з'явилося лише після початку повномасштабної війни, так? І це от, особливо, ну, от весь 22-й рік, мабуть, про це багато думали і говорили в закритих спільнотах, там, а от чи можна розповісти оце, адже це може нашкодити, як там громадянина і журналіста в собі якось мирити. Ну, мені здається, не треба нічого мирити, мені здається, що нема, якщо є щось, що ти хочеш розказати як журналіст, і це правда, ти в цьому впевнений, нема ніяких причин, з яких якийсь внутрішній громадянин або патріот тобі заборонив би про це розповідати. І тобто для мене тут немає якогось, ну, примирення, так? Тобто для мене головний орієнтир, який я собі тримаю, це нічого не прикрашати і не замовчувати, те, що я сказала на початку, так? Не not to sugarcoat anything, ми називаємо це. Ну, мені подобається це англійське визначення, не присипати нічого цукром. І так, я, власне, от сьогодні в рамках премії давала інтерв'ю NV, і зайшла мова якось про те, здається, це з вашого інтерв'ю виходило, зайшла мова про те, чи правильно медіа прокомунікували все, що пов'язане з мобілізацією, чи доклалися медіа до того, що мобілізація сприймається досить негативно. І мене емоційно розірвало на цьому питанні, і я зайшла в якісь дуже далекі хащі, і я там бачила Юлю Макгафі, успіхів вашій журналістці в тому, щоб це скорочувати для сайту, там багато обсценної лексики. Насправді, я не розумію, як можна навіть говорити про те, що журналісти якось неправильно прокомунікували мобілізацію, або що десь там про корупцію незбалансовано розповіли, бо якщо це є, то це є. Мене сьогодні вбили дві новини, які прочитала одна за одною. Одна – це був матеріал «Бігус.Інфо», по-моему, вчорашній, про те, що колишній сценарист і режисер чи «Квартал 95», чи «Слуги народу» отримав на свої фірми 750 мільйонів гривень на поставки електроенергії. А друга – від харківських журналістів, про те, що Харківська ОДА на ноунейм ФОПи, на підставних лиць, розкидала 270 мільйонів гривень, які були на фортифікаційні споруди. Тобто от зараз, коли росіяни наступають на Харківську область, ми читаємо, що Харківська ОДА в рамках спорудження фортифікаційних споруд схоже, що вкрала 270 мільйонів гривень. Якось мають збалансовано журналісти, якщо вони громадяни, подати цю новину? Якось мають вони, може, там щось позитивне додати в кінці, там журналістика, рішень, щось таке? Я думаю, ні. Я думаю, що про це треба просто кричати, бо це жахливо, і це питання виживання нашої країни. Аня сказала таку фразу, коли вона говорила про розслідування, що і я така думка, що, по-моєму, ти сказала, що краще дрібні скандали зараз, ніж якийсь дуже великий потім в кінці. І от я боюся, що якщо не буде оцих зараз,
то ніякого потім просто не буде взагалі. Я думаю, що це питання виживання нашої країни, і це про відсутність самоцензури. І тому от мене трошки тригерить навіть оце, знаєте, я розумію, що ви, можливо, не туди вели, але я сама туди пішла. Оце питання про баланс між громадянином і журналістом. А взагалі мене зацікавила назва «Внутрішній громадянин». Я собі уявила такий подкаст, насправді. Ну, от, щоб він був такий внутрішній громадянин, людина, яка спілкується зі своїм внутрішнім громадянином. Можливо, це комусь навіть буде цікаво. Аня, будь ласка, тоді, власне, вже питання до вас. Це стосовно того, оце розуміння, що я не частина правосуддя. Я допомагаю, я інформую, але я, власне, не частина правосуддя, тому що люди дуже часто плутають, власне, і не розуміють, і більше покладаються на людей, яких і слухають. А люди, яких і слухають, дуже часто якраз належать до журналістської професії. Ну так, насправді, коли ми викриваємо якісь речі, коли ми показуємо якусь несправедливість, особливо у молодих журналістів, які кілька років у професії, завжди є оцей порив доробити щось своїми руками. Щось, ну, тобто, зробити з інформацією щось більше, ніж оприлюднити її. Та ми все-таки в «Слідство.Інфо» весь час нашого існування дотримуємося стандартів професійної журналістики. Ми інформуємо, ми публікуємо. Для того, щоб з цим щось сталося, є громадські організації, які до нас звертаються, ми завжди радо ділимося, допомагаємо. Є правоохоронні органи, які до нас звертаються, ми в межах наших стандартів і етики ділимося нашою інформацією. Регулярно наших журналістів допитують. Ми самі пропонуємо, наприклад, щодо злочинів, вчинених росіянами, ми ділимося інформацією. Тобто це не проблема. Я розумію, що є спокуса, ну, у мене, чесно кажучи, її немає, але вона, звісно, може з'являтися у розслідувачів, які приходять в професію нові, або дуже захоплюються темою, бо це нормально переживати за справу, яку ти робиш. Але ну, я, як редакторка, у нас є там свої редакційні правила, ми завжди чітко проводимо лінію між тим, що ми опублікували, розповіли, і тим, що з цим робити далі. Ми не є правосуддям, ми не є учасниками процесу, ми інформуємо, а далі, якщо оприлюднені нами факти складають якусь цінність, ми завжди раді, якщо справи рухаються, якщо настають якісь зміни в реальному житті, для нас це завжди приємно і добре. Але ми завжди, як журналісти, дистанціюємося від того, що буде відбуватися далі. Для цього є інші структури. І теж трошки мені зрезонувало те, про що говорила Ольга, да, про внутрішнього громадянина, про те, ну, тому що ми ж теж весь час працюємо з такими темами, ну, про які може краще і не знати суспільство в такі важкі часи. Да? І ми теж ставимо собі питання на редакційних нарадах. І коли нас звинувачують у тому, що ми розхитуємо човен, да, я весь час кажу, ми теж в цьому човні. Я зі своїми дітьми в цьому човні, ми журналісти в цьому човні. Ну, тобто ми не розхитуємо човен з якогось боку, там, як росіяни, там, десь, які працюють в екзилі. Да. Ми в цьому човні, і ми навпаки допомагаємо цьому човну не збитися з курсу, а не втонути. Да. У такий спосіб, який, звісно, неприємний для влади. Але це не ми купили їм квартири по мільйону доларів чи відкрили офшори. Та? Це вони купили квартири, відкрили офшори, просто не хочуть нести за це відповідальність. От в цьому питання. Та? Тому я все-таки хочу теж, користуючись нагодою, сказати знову, що ми всі в одному човні, і кожен має добре робити свою роботу. Це наша робота – розслідувати і бити у дзвін, коли щось відбувається не в правильний спосіб. Та? Але ми в цьому човні, і якщо все буде зовсім погано, ну, то, на жаль, нам доведеться всім разом іти на дно і рятуватися. Та тому, якби ми допомагаємо теж будувати свою державу в тому правильному напрямку, який обирають українці, а це є проєвропейський демократичний напрямок. Я була на початку, що найбільше проти розслідувань не люди, не суспільство, а ті, кому вони шкодять. І з човном теж саме. Найголосніше – не розхитуйте човен, кричать ті, хто в цей же момент дуже активно сверлить дірки в цьому човні. І на це, відповідно, потрібно реагувати, щоб хтось встиг це залатати і, власне, транспортувати на іншому катері або на чомусь ще, або просто викинути з борта людину, яка сверлить.
А якби це було б непогано, якщо б оперативно відбувалося. Таню, а ну от насправді орієнтир, да, я дуже часто читаю, коли будь-які медійні скандали спалахують, до тебе приходять або з тотальним обвинуваченням стосовно того, де як ви всі опустилися до такого, який у вас сенс, я не буду зараз цитувати образи, що можна прочитати на адресу журналістів і журналісток, яку лексику люди використовують, або навпаки питають, ну, підтримки. А як ти з цим теж даєш раду? Що ти для себе виробила, можливо, як правила? Правила своєї стійкості? Я все-таки повернуся, напевно, до ТЦК і журналістів, бо нас усіх багатьох з нас, напевно, емоційно розриває на дуже багатьох речах. І це якраз дуже яскравий приклад стійкості, нестійкості і так далі. Так, я в своєму інтерв'ю говорила, що журналісти частково не дотягнули тему, пов'язану з мобілізацією. І я на цьому наполягаю, і я вважаю, що так і є. Тому що, з одного боку, коли ми бачимо репортаж Насті Горпінченко, коли вона ходила із представниками ТЦК, від якого, коли я подивилась, у мене фізично боліло все, просто все боліло. Це неправильно, напевно, ми як журналісти не повинні так реагувати, але як внутрішня громадянка я відреагувала саме так. Ну, там було насправді, якщо так коротко переказати, це було абсолютно ганебне ставлення до абсолютно насправді спокійної роботи. Людей, які повернулися з фронту, теж через залишаються поранення, військовими, частина з них інвалідність, воювали з 14-го що завгодно. Року, з інвалідністю, яку вони доводять і показують людям. І вони абсолютно коректно працюють просто з врученням повісток. Це перший момент. І оце от такий яскравий приклад. І тут же ми бачимо, припустимо, масово заголовки, які з листопада просто. От буквально, як тільки там перший цей закон, який насправді не такий і хороший закон, та, було внесено у Верховну Раду, ми бачимо низку просто ютубів із заголовками на зразок «хапають усіх», «загребуть усіх» і так далі. Та? Чи можемо ми вважати, що це нормально, якщо ці самі люди, які ставлять заголовок «загребуть у всіх», під цим відео потім збирають гроші для наших котиків? Розумієте? Спочатку заголовок «загребуть усіх», потім ти заходиш в це відео, ти слухаєш про «загребуть», і тут паралельно з цим давайте зберемо на дрони для наших котиків. Так котиків загребли, чи котики самі пішли у 22-му році? І оце, власне, оцей момент, про який я говорила. Мені здається, що, може, я не чітко пояснила, але, може, і чітко. І так ми маємо думати, коли ми робимо ці речі. Тому що таким чином ми, наприклад, не завжди розповідаємо, чому не дотягнута реформа Збройних сил. Ми не говоримо, чому пакують у бусики і чи покарані ті, про що говорила Анна, та? Хто дозволяє перепливати Тису. Вони ж не самі Тису перепливають. Вони ж кому ці там скільки, 5, 10, 20 тисяч євро платять? Тобто питання ж не тільки в тих, хто перепливає Тису, а питання, чи покарані ті, хто беруть ці хабарі. От, власне, про що йдеться. Тому, коли я це кажу, абсолютно відкрито, що треба розрізняти, очевидно, незалежну журналістику, яка робить все можливе для того, щоб перевіряти факти, для того, щоб говорити тільки те, в чому вона переконана, для того, щоб тримати, власне, в цьому, ну, показувати, куди цей човен пливе. І треба розуміти, що є дуже багато... ну, я не знаю, напевно, технологічних речей, назву це так акуратно, та? Які працюють на клікбейт, але ж дуже багато з нашої аудиторії, хто не розуміється так, як ми глибоко. Та люди поверхово дивляться, там десь читають заголовки, десь вони реагують на якісь емоційні моменти, десь вони шукають спілкування лише з тим, хто тримає їх у зоні їхнього комфорту. І це є. Ну, це не можна заперечити. Мені дуже подобається, що у нас справді дискусія, як заявлено. Мені здається, що те, що ви сказали про всіх загребуть, це, мабуть, мова про ці клікбейтні ютубні канали. Звісно, там, і вони масові. Вони дуже масові, вони дуже успішні. Я, ну, не будучи аудиторією їх, я все одно бачу їх багато в видачі ютубу, і там всіх загребуть, це одне з найбільш м'яких формулювань. Це дуже м'яке формулювання. Є, там, да, там Україна програла війну, може бути написано або щось таке, там абсолютно апокаліптичні речі, абсолютний клікбейт на те, щоб просто там прокачувати ці ютуби і так далі. Ну, да, ми тут не говоримо про журналістику, мабуть. Але я думаю, що не лише це нашкодило мобілізації. Мобілізація нашкодила те, що, ну,
і це, здається, було до листопада, до того, як це з'явилося. Мобілізація на шкоду, мабуть, також те, що виявилося, що одеського воєнкома є палац в Іспанії, який він придбав вже під час повномасштабного вторгнення. І багато, ціла низка інших скандалів з хабарями в воєнкоматах, так? Мабуть, нашкодило те, що всі знають, що там за певну ціну, там, я не знаю, як вона змінювалася, пам'ятаю, в якийсь момент в цих новинах $7,000 фігурувало, так? За там справку, щоб отримати, щоб не бути мобілізованим. Мобілізація нашкодила, що комунікація не була прозорою від влади. Там дуже багато упущених можливостей було. І відсутність реформ, і коли ми бачимо, що є люди, які спокійно виїжджають, подорожують, живуть своє найкраще життя там в той час, як більшість чоловічого населення не може. Мобілізація нашкодило відчуття відсутності справедливості. І тут його створили не журналісти. Тому ось. Абсолютно, власне, так, про управлінські рішення я це говорила, писала і так далі. Ну, тобто, йдеться про те, що тут немає, от в цьому моменті дискусії точно немає, на жаль. От. Ви знаєте, але мені видається, що, ну, якщо говорити про нашу журналістську відповідальність, це вибір слів. Вибір слів, вибір акцентів, вибір фокусу. От коли насправді людина передовсім бачить якраз одну новину, яка їй затьмарює все інше, якраз кричущою несправедливістю, вона, знаєте, Олю, далі може і не йти. Далі може не йти, тому що немає інформації стосовно того, яке покарання ця людина зазнала, яку першу клікбейтом виявили, як, ну, насправді людину, яка є корупціонером або яка, власне, чинить недоброчесно і має підозру в кримінальному злочині. Дуже часто людина далі не йде, тому що і ми часто далі не пишемо про результат. Я, тому, власне, не про нас. Часто і немає. Немає, так про це теж треба частіше писати. Аню, але ми в вашу сферу зараз залізли, тому прошу, будь ласка, прокоментуй, якщо ну, тобі хочеться щось прокоментувати до нашої полкової розмови. Про ТЦК ви маєте на увазі? Про розхитування човна з ТЦКшниками? Про питання мобілізації давайте ширше його візьмемо, якщо воно у нас вже, ну, виникло як одне з. Про комунікацію, про роль журналістів в медіа, про комунікацію влади, про те, хто тут яйце, хто курка, хто, можливо, два яйця. Ні, про яйця краще не треба, тому що про яйця ми вже проїхали. 17 гривень завершилося. Прошу, Ань. Так, я хочу погодитися з Тетяною щодо того, що це була хороша думка про тису, про те, що, ну, її ж не просто так перепливають. Є ті наші співгромадяни, які беруть за це гроші, і це теж частина нашої відповідальності розповідати також про це. Ми у слідстві за три чи чотири останніх місяці зробили три таких великих різнопланових історій про ТЦК. Це спочатку про Печерський ТЦК, там, де ВЛК давала довідки, можливо, помилково людям, і ми їм дзвонили, і вони не сильно приємно спілкувалися з нашою журналісткою. Потім ми зробили історію про представників ТЦК, які разом з СБУшником стежили за нашим журналістом, і намагалися вручити йому повістки. Ось недавно згаданий вам був репортаж Насті Горпінченко про те, як важко працювати ТЦКшникам. І кожна наша історія, ми отримаємо купу коментарів там про те, що ага, ви за ТЦК, ага, ви проти ТЦК. Останній особливо репортаж, що от ви показуєте, як важко ТЦК. Тут насправді складна історія, тому що, звісно, щоб провести один день з представниками ТЦК, треба отримати купу дозволів. Настя намагалася це зробити півроку. І нам покажуть це з того боку, з якого покажуть. Це як репортаж з дитячого будинку, вибачте за таке порівняння, але до вашого репортажу всі підготуються і покажуть вам вимиті іграшки і чистеньких дітей. Так само тут з ТЦК. Очевидно, що нам дадуть подивитися те, що дадуть подивитися. І тут для нас постає питання, чи погоджуватися на це і в цих умовах працювати
працювати в найкращий спосіб, використовуючи всі свої навички журналістські, це відмовлятися і казати, я буду робити тільки тоді, коли я виберу, з ким іти і як мені це робити. На мою думку, треба погоджуватися на те, що тобі дають, і максимально професійно робити свою роботу. Тому що від нас залежить, у нас є хоч якийсь доступ, у більшості людей його взагалі нема. І від нас, від нашої професійності, залежить, наскільки повну картинку ми можемо дати в цих обставинах. Та всі вже змирилися, що репортажі з фронту все одно будуть обмеженими і нікого не критикують. В основному авторів дати, чого ви показали тільки це. Тому що всі знають, що допуск дуже чітко координується зйомки там з представниками Збройних сил. Але коли ти робиш історію про ТЦК, ти маєш максимально всебічно це показати. І ми стикнулися та з цією критикою, і ми це обговорювали в редакції, але наше редакційне рішення було, і я думаю, воно буде залишатися у майбутньому. Якщо ми можемо потрапити кудись і навіть побачити не всю картинку, сказати про це і показати те, що ми, професіонали, можемо зробити. Очевидно, що ми показуємо або чорне, або біле. Та? Дуже важко і пройде, я думаю, багато часу, поки картинка стане більш виваженою якоюсь, тому що і з того боку вона все. Ви на пару секунд зникли, і ми вас останню фразу, напевно, не чули. Я закінчувала тим, що воно таке історії, коли ми говоримо про мобілізацію і про ТЦК, та це дуже чорне або біле. І нам треба ще багато роботи, і нашої роботи, і позиції влади, бо без влади ми тут нічого не зробимо, щоб ця картинка була більш різноманітна, ніж чорна і біла. Та? І очевидно, що ми, як журналісти, маємо намагатися не підсилювати цю поляризацію і ставати, ага, от давайте покажемо, які вони погані або які вони хороші, а намагатися цю картинку робити максимально всебічною з усіх боків і як найближче до тої реальності, яка є, бо реальність не чорно-біла. Дякую, можливо, ви хочете зреагувати? А якщо ви не хочете реагувати, давайте, в принципі, спробуємо запросити залу до розмови. Будь ласка, будь-які питання, репліки, можливо, ваші журналістські рефлексії стосовно почутого. Як ми краще будемо робити? Я можу підходити з мікрофоном, якщо... О, чудово. Можете мені просигналити, хто насправді хоче про щось спитати або поділитися? Може, я дарма встала, ми продовжимо цю розмову втрьох, або, можливо, все-таки хтось хоче щось запитати. Давайте я зараз до вас йду. Добрий вечір, я Юлія Макгафі, головний редактор сайту НВОА. Я насправді слухала про... Я вам дуже дякую за розмову, це насправді дуже, дуже цікаво, особливо кудись... коли кудись так не дуже часто вибираєшся. Ми розмовляли багато про те, що журналістів звинувачують в розхитуванні човна, так? Але окрім цього, ну ми все це на собі відчуваємо, але окрім цього є ще одна така тенденція, дуже нехороша, яка ну дуже мені не подобається, якщо чесно, що насправді з нас ну намагаються ну деяка частина інформаційного простору, так, а саме анонімні телеграм-канали, вони не просто звинувачують нас у розхитуванні човна, а роблять з нас ворогів цілеспрямовано, щоденно, тобто на аудиторію, яка нараховує ну сотні тисяч людей, і ну тобто це стосується дуже сильно УП і НВ, тобто там умовних ЗМІ Фіали, Соросят, всіх інших, це стосується розслідувачів, це стосується всіх нас. І я просто вже настільки, я не підписана на ну на все це лайно, ну я просто не можу, ти в якісь моменти не можеш просто всього цього читати, але як це добрі люди весь час пересилають скріни і все. І це просто така, ну і зрозуміло, що це не просто так робиться, ну це ну, будемо називати речі своїми іменами, тобто я б сказала, що це робиться ну з
як це сказати, з благословення влади, ну тому що ось ну ці саме навішування жорстких ярликів, тобто ну там умовна якесь умовна анонімна особа каже про те, що ми за, ну, за гроші ФСБ там зараз тут влаштуємо умовний Майдан 3 і всі, ну і всі інші неприємні речі. Я вже почала думати про те, що я не здивуюся, якщо до мене там в дзвінок скоро подзвонить СБУ і скаже: а давайте звітуйте. Ну бо це ви знаєте, що річ, яка ну яку ти дуже так часто повторюєш, чим би це не було, вона в якийсь момент стає частиною реальності. Да? І я просто насправді хотіла поділитися. Ділитися цим із вами і спитати, що ви думаєте про це, що саме, ну, чим це може взагалі закінчитися. Тому що з попередніх прикладів ми знаємо, що таке ставлення влади до ЗМІ, воно нічим хорошим не закінчувалося. І я говорю тут про 2013 рік, так? Тобто, чи можливий цей тиск? Чи можливо, що, ну тобто, як, і чи ви, тому що я себе вже відчуваю, ну, ворогом держави, якщо чесно. А чи не відчуваєте ви це якось, що ви про це думаєте? Дякую дуже. Я просто хотіла сказати, що мені здається, ще місяць вам не подзвонить СБУ десь, тому що після скандалу з Бігус.Інфо СБУ пообіцяли не чіпати журналістів, цього вистачило на 2 місяці, потім стався скандал з слідством, це було десь місяць тому, тобто я так розраховую, що десь місяць нас не чіпають ще. Ой, Олі, це дуже похоже, як, власне, готуються до ракетних обстрілів росіяни. Ми теж можемо алгоритм деякі співставити, але виходить десь приблизно так. Думаєте, вони накопичують? А я думаю, накопичують, так, так, всі накопичують. Юля, ви сказали про 2013 рік. Мені, насправді, те, що зараз відбувається, нагадує, якщо я не помиляюся, 16-й рік, 15-й чи 16-й, 16-й, здається, коли... Оця хвиля, коли з журналістів роблять ворогів, вона ж не нова. Вона дуже сильно схожа на те, що неслося в соцмережах приблизно в 2016 році, коли була така кампанія, яка почалася з того, що вийшли Panama Papers, і власне Анна робила тоді матеріал про те, про дії тодішнього президента Порошенка. Влада Порошенка зреагувала на це тим так, що вони зрозуміли, що журналісти це загроза, це небезпека. І вони почали ліпити з них в соцмережах ворогів. Це була дуже активна кампанія в Фейсбуці, який тоді був таким головним осередком. Зараз це якось розмазалося на Фейсбук, Твіттер і, мабуть, трошки Інстаграм. І ну, було вигадане таке дуже слово яскраве, нецензурне на означення медіаспільноти, яке дуже активно використовували, а зараз його якось щось забули. Не знаю, чого вони його не витягнуть. І я пам'ятаю, що тоді здавалося, що все, що справді, ну, наша робота немає сенсу, тому що нас, схоже, нас всі ненавидять. І це насхожося так, що я завжди, коли про це розповідаю, я пригадую історію, як я колись читала якийсь особливо негативний такий тред на Фейсбуці, де щось розносили всіх журналістів і закликали їх там, ну, ледь не бити ногами, да? І десь серед коментарів, які закликали фактично до насильства проти журналістів, я побачила знайоме ім'я людини, яка теж підтримувала цю думку, да, треба їх всіх бити. Це був мій колега, який працював зі мною в одному виданні, не журналістом, а в рекламному відділі, який сидів через стінку від мене в сусідній кімнаті і писав в Фейсбуці від щирого серця, що всі журналісти просто якісь продажні тварі, і треба їх вбивати. Я тоді зрозуміла, наскільки це сильно, наскільки все стало так, наскільки вдало пройшла ця кампанія, наскільки всі в це повірили. Бо оця людина, яка точно кожного дня нас бачить, точно знає, що ми не якісь вигадані вороги народу. Але це пройшло. І влада, яка це робила, влада тодішнього Петра Порошенка, їх вже нема, а ми тут ще є. І от те, як вони тоді ліпили з нас ворогів, дуже схоже на те, як ліплять ворогів зараз. Єдине, що зараз є цей великий, дуже зручний для них компонент – війна. І вони можуть казати, що ми ледь що це і ПСО,
там хтось корупція, хтось вкрав щось, це спецоперація Росії, яка просто побігла до цього там воєнкома чи когось, вклала йому гроші в руки і сказала: купляй будинок в Іспанії. Ну, я не знаю, у мене немає якогось мудрого висновку, окрім того, що я просто дуже багато про це говорю за кордоном, тому що дуже багато питають про свободу слова і про стан журналістики. І я завжди кажу, що українська журналістська спільнота, вона дуже витривала і вона дуже звична до того, щоб відбувати посягання на свою свободу. І мені здається, що ця історія теж закінчиться тим, що журналісти залишаться журналістами. Я думаю, в продовження, власне, того, що каже Ольга. В мене теж, між іншим, час від часу, ну, навіть не 16-й, а 13-й рік, та, трапляється якісь таке відчуття, що ніби повертаєшся, а потім думаєш, ну, ми вже, зрештою, якийсь шлях пройшли. Та суспільство, здавалось би, пройшло за цей час якийсь шлях. Тут розумієте, в чому проблема? От, власне, те, що роблять телеграм-канали ці, які ми там згадали, я теж їх не читаю системно, я їх читаю тільки, коли мені потрібно професійно дізнатися, що ж, власне, відбувається, так? Воно дуже добре лягає на загальну недовіру до журналістики як інституції. От це є величезною проблемою, так? Тому що ця проблема є. Ми розуміємо, що якщо у нас існують інституції, які, умовно, десь там в топі довіри, ну, Збройні Сили, зрештою, ми ж всі віримо в ЗСУ, так? От. І існують ще там якісь інституції, яким довіряють, то журналісти, вони доволі, і журналістика як інституція, вона доволі низько. І це є величезною проблемою, тому що легко говорити оце все, нецензурні слова, які ми тут не вживаємо, і говорити, що оці такі люди продажні, вони, значить, там тільки працюють, я не знаю, там хто, парахоботи, залеботи, та країна ділиться на дві частини. От, на жаль. І велика частина аудиторії сприймає це як нормальне. Тобто воно десь, напевно, підтверджує їхні негативні упередження стосовно того, якими ми не є. Принаймні, велика частина з нас точно не є. І от це є проблемою для мене. І я так розумію, що ну ніяка влада не вчиться на помилках попередньої. І це дуже якось незрозуміло, тому що це, ну, це дуже просто насправді. Та от бачити оці речі, які вже були, і розуміти, що воно ж завершується не завжди добре. І тут от якщо повернутися, наприклад, в 22-й рік, і сказати чесно, то велика частина журналістського середовища, як, власне, велика частина українського суспільства загалом, вона зробила оцей довірливий крок назустріч. Незалежно від того, голосували вони за цю владу, не голосували. Це був дорослий крок, яким ми всі хотіли сказати, що ми, от я до човна весь час цього повертаюсь, та? Але ми в одному човні, і ми давайте будемо ставитися відповідально. Туман війни, десь ви там щось не говорите, зрозуміло, що ми доступ не до всієї інформації можемо мати, десь ми шукаємо форми, як сказати, що в нас не було цієї інформації, принаймні ми чесно кажемо нашій аудиторії, що ми це не змогли перевірити. Багато медіа, до речі, це практикує, або каже про те, що це інформація лише з цього джерела, а не там десь ще із кількох незалежних, як каже класика. Та? І ми це все робили. І от, власне, 22-й, 23-й, і до чого ми дійшли? Ми дійшли до того, що кроку назустріч немає, насправді. Та? Тобто ми намагалися демонструвати цю зрілість, ми намагалися демонструвати цю відповідальність. Якщо ми говоримо, що це екзистенційна війна, де усі ми маємо вижити, і що безпека для нас має значення, то екзистенція ж не в тому, щоб одні люди чи одна частина суспільства підходила зріло і відповідально, а інша частина суспільства як завжди. І от оці, знову ж таки, повертаюся, та, напевно, до цього терміну, і от оцей подвійний стандарт, він, чесно кажучи, ну, я не знаю, він, напевно, дратує, він часто демотивує. Він, до речі, часто якийсь такий робить стан, ну, я би не сказала, що відчаю, я просто про себе це не кажу, бо я не людина просто не така, щоб там у відчай. Але з точки зору демотивації, та, це буває доволі часто. І потім ти собі кажеш, ну, ти все одно будеш, напевно, говорити аудиторії, чим відрізняється журналістика, яка працює за стандартами, від того, що пишуть телеграм-канали. І якщо навіть малесенька частина аудиторії тебе почує, то може, я не знаю, може сенс у цьому, якщо тобі вдалося пояснити.
Я вкраду в тебе, позичу, вірніше, не будемо оперувати таким терміном, я вкраду, позичу мікрофон. Аню, будь ласка, якщо є рефлексії стосовно теми, яку підняла Юлія, я так розумію, що вона всім переважно професійній спільноті болить, прошу, будь ласка. Так, рефлексія є, насправді, дуже така серйозна, тому що коли починаються ці притиски і переслідування, ну, те, що ми зараз спостерігаємо, те, що сьогодні там з Михайлом Ткачем сталося, про що сьогодні було оприлюднено, да, те, що сталося з нами, коли СБУ керували ТЦК, щоб вручити повістку нашому журналісту, коли СБУшники стежили за редакцією Білу, здається, що, ну, що це саме дно, і глибше вже не буде. Але буквально вчора мені підтягнувся допис мій 4-річної давнини, коли мене викликали на допит в Міністерство внутрішніх справ. Тоді міністром був Аваков. Ми всі вже про нього підзабули, але якийсь період це був, він був такою персоною, без якої не обходився жодний день в журналістиці та в подіях. І в той період телеграм-канали наближені до Дубінського і Портнова виклали мій мобільний телефон, мої особисті дані. Мені писали неадеквати, писали адеквати. Деякі люди писали, ваші телефони виклали, я кажу, так. Мені пишуть, я просто перевірити, дзвонити не буду. Ну, я просто знайшла те, що я публікувала. Та? Тобто мене викликали на допит через запит. Ми написали запит про контакти Дубінського, Дубінському написали запит, контакти Дубінського і, можливо, втручання в вибори Сполучених Штатів Америки. Я думаю, всі пам'ятають цю історію. І через те, що ми написали такий запит, його приєднали до кримінальної справи і викликали мене на допит. Мені здавалося на той момент, 4 роки тому, в ті ж самі дні, що гірше, ну, вже не може бути, це дно. І так кожного разу стається. І насправді це дуже добре, що здається, що гірше не буде, і тоді ми всі збурюємося, стаємо спільнотою і показуємо, що з нами так не можна. Тому отак ми відчуваємо, що на нас полюють. Ми відчуваємо, що ми не подобаємося, використовуються будь-які способи вручення повістки, так, зарякування журналістів, особливо чоловічої статі, щоб вони не лізли в такі теми. Тобто кожного разу якісь нові способи, вони вдосконалюються, але, ну, наша єдина зброя в цьому випадку – це робити ці випадки публічними, залучати міжнародну спільноту, тому що це лякає владу, і вони розуміють, що так не можна, коли їм про це кажуть за кордону. Коли ми кажемо, вони часто пропускають наші слова повз вуха, а за кордону слухають. І також ставати, об'єднуватися, бути солідарними, підтримувати одне одного. Я не бачу іншого шляху, але ці дії, на мою думку, працюють в тих межах, в яких це взагалі можливо під час війни, в тій спільноті, в якій ми є, в тому суспільстві, в якому ми є. Це не останні виклики, які ми маємо сьогодні. Як сказала Оля, через місяць, можливо, СБУ ще прийде до когось, можливо, не прийде. Ми зараз не можемо передбачити. Є два. Для мене, у мене є рецепт з двох складових. Максимальна публічність, включаючи міжнародну спільноту, і максимальна солідарність всередині. Це те, що може допомагати нам це переживати і ставати міцнішими, і показувати, що ми будемо захищати те, що ми будували тут 10 років як спільнота і як професійні журналісти. Я маю на увазі 10 років після Революції Гідності, коли почався інтенсивний розвиток незалежної журналістики і міцної професійної журналістики за стандартами. Дякую, Аню. У мене таке враження, що серед нас лише я читаю регулярно телеграм-канали і відчуваю себе зараз дослідницею Кала. Але тут теж дуже цікава одна історія. Є прекрасний телеграм-канал, називається він «Батальйон Монако», здається. Це взагалі приклад унікальної шизофренії. Тобто в них однією новиною йде якийсь запис блогера, який хизується тим, що він ухилянт, а інший, власне, йде... І там всячески його гноблять при тому всьому, тобто вони показують його як зразок просто негідника серед негідників, а далі, власне, в них йде такий запис, коли когось хапає ТЦК. І оце все просто один за одним йде, я уявляю, там дуже багато інколи ще коментарі читаю, щоб взагалі розуміти, в якому дурдомі я подекуди живу. І я розумію, дівчата, знаєте, що можливо, в такому емоційному стані перебуває і наша аудиторія, більшою чи меншою мірою. Я не думаю, що там суцільні боти, тролі або, ну, якісь інші люди, а я просто бачу, наскільки це хитає людей. Ми маємо реально про це говорити, що телеграм-канали, окрім шкідництва, окрім підспівування владі, власне, тому що влада зараз говорить з одного мікрофона,
то вони, окрім всього іншого, шкодять реально ментальному здоров'ю людей. Це просто дуже очевидно, на жаль. І дуже багато людей це не усвідомлюють і просто споживають це як шкідливу їжу. А на здорову їжу людей, навіть дитину, перевести дуже важко. Хоча можливо. Колеги, можливо, в когось є теж рефлексії питання. Мікрофон у Михайла, і він залюбки його вам довірить на якийсь час. Ні? А якщо подумати? Ви всі замислилися і залізли в батальйон Монако? Тільки не кажіть, що ви це зробили. Дуже вас прошу. Це скажіть, можна кого, потім дослідити. Скажіть, у кого, який улюблений телеграм-канал, наприклад. Так, прошу, будь ласка. Можна мікрофончик? Доброго вечора. Роман Кіфлюк, International Media Support. Дуже вам велика дяка за вашу роботу. І пані Тетяна вже піднімала цю тему, от відповідаючи на попереднє питання. І в мене таке питання до всіх спікерок. А де ви берете сили? Бо робиш-робиш розслідування, а наслідків ніяких не саджають. Пишеш скільки, і навіть якісні медіа, що не порушуйте стандарти або об'єднуйтесь, а вони розводять срачі і далі не заблюрюють обличчя жертв. Там кажеш Джону, що ось є українська література, а він далі розповідає про Льва Толстого. Кажеш, не робіть дірок в човні, ми всі в цьому човні, а тих дірок стає щодня все більше, і деколи опускаються руки навіть у професіоналів. І донкіхотство, звичайно, така поважна і благородна справа, але і донкіхоти вигорають. Але ви робите важливу роботу, і люди на вас, нормальні люди, дуже сподіваються на вас. От якщо ви виграєте, де ви берете сили, щоб далі бути зірцем для нормальних людей? Дякую. Дякую дуже. Це насправді дуже важливе питання. Давайте Анна спочатку відповість. Аню, будь ласка. Якщо я правильно почула питання, це щодо того, якщо нічого немає, ніякого результату, у всіх опускаються руки, як вони у нас не опускаються, якщо коротко? Окей, уривками чула, склала таке питання. Та у нас іноді розслідування результативні, просто воно приводить часто до косметичних змін, от в чому проблема. Та? Хтось купив собі там якесь лакшері майно, чи на чомусь нажився, чи погано зробив свою роботу, що зробили? Призначили розслідування внутрішнє, відправили на фронт, теж як ідея, да? Добре робиш роботу, відправляють послом, погано робиш, відправляють на фронт, така у нас політика заохочення покарань, на жаль. Тобто іноді здається, що ще змінилося, на жаль, зміни косметичні, хотілося б більш системних змін, але що нас тримає? Не знаю, я просто дуже вірю в те, що кожен має добре робити свою роботу. Ті успішні суспільства, які існують в Європі, в західних країнах так званих, вони побудовані на тому, що всі від офіціанта до прем'єр-міністра чи президента добре роблять свою роботу. Якщо моя робота бути офіціантом, я просто буду добре робити це. Та ми, як журналісти-розслідувачі, маємо добре робити розслідування, спокійно лягати спати, що я зробила свою роботу якнайкраще. Та? Я отримую якесь певне задоволення від того, що все рухається, я роблю свою роботу, журналісти в нашій редакції добре роблять свою роботу, і я маю просто за цим стежити і бути невеликою складовою суспільства, яке, на мою думку, має стати успішним за рахунок того, що кожен відповідально і добре робить роботу. Іншого рецепту, як щодня прокидатися щасливим, чи думати, що от сьогодні я все зміню, такого немає. Це теж робота, її треба щодня, роками, десятиріччями робити добре. Це марафон. Я завжди налаштовую так своїх журналістів, колег, це марафон. Ми не можемо зараз бігти 24/7, а через місяць здохнути, і нас не буде. Та відпочивати на вихідних, проводити час з близькими, з тваринами, як тільки це можливо, в той беремний час, в який ми живемо, а в робочий час працювати віддано, відповідально і спати, наскільки це можливо, міцно і солодко.
Я недавно в Фейсбуці пост бачила, там було написано 7 ознак вигорання. І там його треба було читати, і ще там потім до цих 7 ознак були відповіді, що треба робити, щоб їх подолати. Я цих 7 ознак прочитала, потім відповіді закрила, тому що зрозуміла, що в мене немає ресурсу читати відповіді, як не вигорати, чесно кажучи. Тому це було дуже дивно. Я не знаю, я, може, думала про це слово там в той момент. Ви знаєте, якщо говорити про чутливу журналістику, про чутливе ставлення до аудиторії і особливо до людей, пов'язаних, які історії, які ми розповідаємо стосовно вразливих груп або людей з травматичним досвідом, то на моє глибоке переконання, я це прям 2 роки вже розказую, особливо останній рік, шлях величезний українська журналістика пройшла. І я думаю, що всякі кейси можуть бути, і ми можемо зустріти все, що завгодно, але таких речей, як були, наприклад, на початку війни, після широкомасштабного, я маю на увазі, коли там була ця історія з Київщини, коли жінку після зґвалтування російськими військовими прямо з обличчям та відкритим показували, і вона розповідала цю історію на весь екран, це була весна 22-го року. Я таких речей більше не бачила після цього, на щастя, так? І історія з вриванням в палату до мами загиблої дівчинки у Вінниці. Цього теж більше не було. Тобто таких кейсів зараз дуже мало, з моєї точки зору. Величезна кількість журналістів і журналісток думають все ж таки і співміряють, напевно, емпатично зіставляють там якусь можливість опинитися, на жаль, в якій завгодно ситуації з урахуванням того, що відбувається навколо. Тому з точки зору чутливої журналістики я бачу динаміку величезну. Я працювала цей рік дуже багато в тренінгах із колегами із місцевих медіа локальних, і я навіть би це тренінгами не назвала, вам чесно скажу. Це були радше такі якісь розмови про наші моральні дилеми, дискусії і так далі. І у них малесенькі редакції, які роблять буквально невеликою кількістю людей велику кількість контенту, з такими цікавими запитаннями або якимись дилемами, які ми просто обговорювали на цих тренінгах, і бачення абсолютно правильне, таке ціннісне, для того, щоб не зашкодити людині, яка розповідає чи довірила цю історію, для того, щоб не зашкодити безпеці людини, яка може там, наприклад, десь поділилась історією, але перебуває на окупованій території і так далі. Тобто я давно працюю з цією темою, але те, що я бачу в 23-24 році, то я не знаю, мені вже здається, що вже і тренінги треба ці зупиняти. Це до донорів зараз таке у мене зауваження. А може ні. А може навіть не треба зупиняти, знаєте, тому що майданчики, де ми можемо це обговорити, вони теж важливі. Та вони мають значення. Тому це дуже помітно. І оце, мені здається, те, чим ми можемо, я не знаю, пишатися — погане слово, бо обставини, які не надаються до цього слова, правда? Але я думаю, це те, що ми можемо поставити як такий плюсик у своїй роботі, дуже важливий. Повертаючись до вашого питання, звідки брати сили, так? Я не знаю. Я думаю, я слухала колег і намагалася придумати хорошу відповідь на це питання, але правда в тому, що... Чесно кажучи, банальна відповідь, але чесно кажучи, я справді дуже вірю в те, що роблю особисто я і люди навколо мене, дуже важливо в цей час. І тому мені це певним чином дається навіть легше, ніж мені давалася моя робота до 22-го року. Тому що я знаю, що я не задаю собі питання, чим я буду займатися через 5 років, чи через 2 роки, чи я не задаю собі питання, ким я стану в кар'єрі, чи що буде далі. Я дуже ціную відчуття того, що я маю зараз можливість робити щось, що мені здається корисно для нашої спільної мети. І бувають моменти, коли трошки опускаються руки. Ви згадали у вашому питанні про... коли ти кажеш Джо з Аризони, що існує українська література, він хоче читати Льва Толстого. Справді, момент, те, що я бачу багато подорожах, виступаючи десь за кордоном, момент цього, цієї закоханості і захопленості Росією, яка існує на Заході, інколи демотивує. Але особисто я завжди швидко
можу просто переналаштувати себе на те, що, значить, треба працювати, значить, ще попереду багато роботи. І я не знаю, чому, але я досі, у мене досі є якесь налаштування, що у нас буде перемога, вона буде складна, не знаю, коли, в якому вигляді, але вона буде. І я надзвичайно ціную те, що в мене є можливість сьогодні трошечки щось для цього робити. Я знаю, що я була б, мабуть, не дуже ефективною одиницею на фронті, просто зі своїх фізичних можливостей виходячи. Але мене дуже тримає те, що я можу трошечки долучатися до цього, і до адвокації, і до інформування світу про Україну, і до того, щоб розповідати Джоз Арізони, що є українська література, а не Лев Толстой. А, дуже дякую. Насправді, мені дуже резонують слова Олі стосовно того, що коли ти не дуже відчуваєш майбутнє, ти про нього просто не знаєш і часто не можеш про це думати. Воно погано уявляється, натомість ти знаєш, що ти можеш вкласти в цей день. От насправді сенс твого життя – це тут і зараз. І коли ти про це думаєш, набагато, мені здається, легше рухатися уперед, хоча це уперед дуже умоглядно, ти його можеш не бачити. Але ти знаєш, що ти йдеш, і поряд з тобою йдуть сильні, хороші люди. І їх багато. Колеги, в кого ще є питання або рефлексії стосовно почутого, теж прошу, будь ласка, долучатися. Прошу, можна мікрофончик сюди? Дякую. Дякую. Я Олександр Савченко, Бавовна Продакшн. Ну, я хотів би уточнення маленьке стосовно сказаного вже раніше про утиски переслідування журналістів. Да, вам нікому не здається, що ми знаходимося, ну, в якомусь там, я не знаю, році, в 12-му, 13-му, тільки в іншій країні. От, з огляду на те, що, ну, війна невідомо коли закінчиться, невідомо коли ми повернемось до якогось такого більш публічного діалогу, і оці всі телеграм-канали, і оці всі, ну, дуже багато майданчиків, які говорять в один мікрофон, що, ну, справді якісь медіа, якісь групи розслідувачів, вони просто перетворюються на таке там якесь умовне ехо Москви, там Медуза, які потихеньку, ну, країна в одну сторону пливе, свідомість населення, а вони пливуть в інший бік. Вам не здається, що ми десь от там знаходимося і вже дуже набираємо велику швидкість? Ну, мені особисто так здається. Дякую. Ольга? Якщо я правильно зрозуміла ваше питання, от особливо цю останнє порівняння про те, що, я так розумію, ваша гіпотеза в тому, що оця журналістська спільнота, розслідувачі і так далі йдуть в один бік, а там тіннісно, вони в своїй бульбашці якісь, а Україна в іншому. У мене нема такого відчуття, і мені на підтвердження цього мені одразу, знаєте, згадався оцей кейс в січні, який був з Bihus.info, коли виклали відео з вечірки, так? І явно розрахунок був на те, що люди дуже сильно обуряться тим, що ця група людей от там приймає якісь речовини на своїй вечірці закриті і так далі. Я слідкувала за цією ситуацією от з першої, десь я, мабуть, через годину після того, як виклали відео, хтось мені про це сказав, і я почала читати коментарі всі під всіма, там потім була заява Дениса і так далі. І от одразу мені дуже сподобалося, яка була реакція суспільства, тому що замість обурення, там, ну, хтось там трошки обурювався, да, там, боже мій, вони щось вживають. Але набагато більше людей писали, так, вони щось вживають, але якого чорта там є камери? І це було таке щире обурення, масове. І мені здається, це був такий позитивний тест на реакцію суспільства на утиски. І вони там, і суспільство, як же суспільство, тому що це було тисячі коментарів. Це не була якась бульбашка фейсбучна чи якась ще. Це були тисячі коментарів. І в цей момент оце суспільство, яке слідкує за новинами, яке побачило, це встало поряд з журналістами. І це один з багатьох прикладів, чому в мене немає відчуття того, про що ви сказали. Тетяна? У мене теж немає такого, до речі, відчуття.
Я думаю, що ми всі абсолютно різні в суспільстві. Та ми всі, кожна з нас, ми там можемо бути непослідовні. У нас можуть бути абсолютно різні погляди. Я не лише про політичні, та я просто кажу, що набагато речей вони можуть бути абсолютно різні. Але всі ж дослідження показують, що слово «свобода» для нас є ключовим. Можливо, ми по-різному трошечки його розуміємо, але ж не настільки по-різному, щоб сказати, що воно не є цінним. Та? Тому мені здається, що ця цінність залишається. Можливо, не всі артикулюють це однаково, і ми ж не ходимо по вулицях і не запитуємо це. Але якщо доходить до якихось, я не знаю, навіть кухонних баталій, я на побутових речах інколи сама для себе це намагаюся протестувати, і воно має значення. Тому ні, я не думаю. Та, звісно, ми бачимо, що, мені здається, що Офіс Президента чи влада, чи хто там у нас, де у нас там джерело влади нині? Не в Конституції і не народ, не знаю. Та, вони, можливо, не зовсім тестують цю реальність, та якось так я м'яко висловилась, досить дипломатично я висловилась, та ось. Не зовсім тестують вони цю реальність. Так, але краще б вони її тестували. Можна я додам? Так, прошу, будь ласка. Можна, єдине, що ви мікрофон, да, я перепрошую. Про Бігус.Інфо якраз. Я сьогодні подивився відео, нове розслідування, да, і режисер Кирюхін, да, просто Кирюхін, здається, да, режисер «Слуги народу». От, він просто журналістку так сказав, ви нюхаєте, ви взагалі асоціальні типи, і він її просто вдарив дверима. Це до того, що було розслідування. Просто я про інше. Я мав на увазі насправді виборців, тому що я багато спілкуюся з звичайними людьми, і коли я їм починаю розказувати про деякі розслідування Бігус, там слідство, інфо, вони навіть про них не чули. Розумієте? Я от про це трішки говорив. Але в них є Телеграм, наприклад. Ну я більше так мав на увазі. Зрозуміло, що коло вашого спілкування, нашого спілкування, Фейсбук там. А потім будуть вибори, дасть Бог, якщо вони будуть. Так. Це ви маєте на увазі комунікаційна реальність, яку спотворюють, вірніше, телеграм-канали для людей, які голосують. Так, це як було зроблено в Росії. Ми зараз бачимо цей фінал цього. Так, дякую. Я просто хотіла додати, що я дуже часто не в своїй бульбашці, а в широкому колі, там, якщо ми говоримо про всіх людей, з якими ми хоч випадково, хоч трошки стикаємося, там, від таксистів до кого завгодно. Я дуже часто чую якісь референси до журналістських розслідувань, але дуже часто вони не знають, про що це. Всі знають про там, знову ж, про те, що був воєнком, якого звільнили, бо він будинок купив. Я не думаю, що багато людей не назвуть, де саме вони це прочитали. Але це пішло, і це не спинити. І ми багато про 13-й рік говорили сьогодні. Мені згадується цей момент, коли почались протести, почався Майдан. І протягом 2 років до того виходило багато журналістських розслідувань, на які, здавалося, не було жодної реакції. Там «Українська правда» тоді випустила про Межигір'я. По-моєму, Сергій Лєщенко тоді це зробив, так? І випустили там вони 2, здається, великих матеріали з фотографіями, і не було ніякої реакції, не було ніякого протесту, не було там нічого. Випустили щось про Азарова там, так далі. І нічого наче не було. І всі казали, нічого не відбувається, результату нема. Потім почався листопад, почались перші протести, і у людей, які вийшли на Майдан, на їх цих плакатах, на банерах, які вони винесли, було Межигір'я слово багато, і було щось про Азарова, і були референси до усіх тих історій, які, здавалося б, просто пішли, просто канули в літу, і ніхто не ніякого результату не було. Але це ці історії, які вивели в результаті людей на Майдан. Тому воно накопичується. Аню, будь ласка. Це хоч не звучало, як якась погроза третім Майданом чи щось таке, бо зараз телеграм-канали підхоплять. Аню, прошу, будь ласка, можете ж відреагувати? Насправді погоджуюся з попередніми коліжанками, спікерками, що ми не рухаємося в
іншу сторону від суспільства, і мені здається, що це трошки принизливо для українських незалежних журналістів порівняння з російськими так званими незалежними медіа. Тому що «Медуза», про яку ви кажете, там «Дощ», давайте ще згадаємо, вони всі роками живуть в іншій реальності, в іншій країні, намагаються якийсь диктувати там порядок денний, не пов'язаний з їхнім суспільством в Росії, бо вони живуть в європейській реальності, з європейськими зарплатами, спекулюють часто на темі України, на тому, як вони будуть будувати демократію в Україні за великі гранти європейські і американські. Да? Тобто і порівнювати, що ми тут незалежні медіа, теж рухаємося в інший бік. Ну, я не думаю, що тут була якась цей, але мені от завжди, коли ага, ви такі як «Медуза», ну, мене це трошки, чесно кажучи, не сильно приємно. От, ми зовсім не такі, ми в тому ж самому човні. З нашими дітьми, з нашими сім'ями, собаками, котами. І ми хочемо, щоб цей човен плив в правильному напрямку. І я впевнена, що суспільство разом з нами, навіть якщо, як каже Оля, навіть якщо не всі знають, хто сам зробив це розслідування, які там деталі, основні поінти, суспільство, навіть до бабусь, які дивляться і холостячку, і холостяка, і знають, що там у воєнкома Одеського, у нас це зовсім інакша реальність і щодо незалежних журналістів, і щодо суспільства. Ну, мені здається, ми тут взагалі не варто порівнювати ситуацію в Росії. Ти, напевно, дуже здивувала канал СТБ тим, що їх аудиторія холостяка і холостячки – це бабусі. Це я просто намагаюся жартувати. А ви знаєте, крім фіксації реальності, яку все-таки намагаються робити всі тут присутні, я просто хочу звернути вашу увагу на фотографії, які ви бачите тут навколо вас. Це теж фіксація реальності нашого колеги, воїна, який загинув, поета і фотографа Максима Кривцова. Їх можна придбати, тобто от умови, власне, придбання, це можна дізнатися, зокрема, у організаторів ПЕНу, і так само є мерч, який теж можна придбати. Це все йде до благодійного фонду Максима, який створений. І ще один момент до того, як ми продовжимо чи завершимо, я думаю, що більшість з вас знає про акцію «Листи до вільного Криму». Власне, там на столику ви можете побачити, як можна написати і відправити цього листа. Ну, правила достатньо прості, писати російською мовою, тому що це йде через цензуру, і українська мова просто не приймається, і вони всі блокуються, ці листи. І, ви знаєте, я навіть зробила одну тестову вправу, листи російською мовою з Вірменії краще надходять, на жаль, ніж листи з України російською мовою, що, ну, зрозумілих причин можна пояснити, але листи все одно доходять, тому там можна скористатися нагодою відсканувати QR-код і спробувати написати листа, якщо ви раніше цього не робили. Ми нещодавно спільно робили спільного листа в громадському радіо Максиму Буткевичу, нашому колезі, який зараз перебуває ув'язненим, і, на щастя, адвокат має трохи виходу з тим, щоб передати наші теплі слова, слова підтримки і слова того, яка весна в Києві. Про такі прості речі теж можна писати, а не про політичну ситуацію. Якщо хтось, власне, не думав про це писати, це табу. А пишеться в основному про побутові і такі достатньо лайтові речі. Знову я хочу звернутися до вас. Чи є якісь питання і рефлексії? Прошу, будь ласка, Валерія. Можна мікрофон, пересувний мікрофон? Ось він. Іде, прошу. Вітаю. Мене звати Ляра Широкова. В мене подкаст про материнство під час війни і Лєра, коли онука. Я думаю, що моє питання до Тетяни, напевно. Моя аудиторія – це жінки, які були вагітні або народили в часи війни. І я бачу, як важко об'єднувати деякі групи. Я робила епізод, як це народжувати під час війни. Жінки, що втратили вагітність після 24 лютого. Спочатку сказали, що хочуть брати участь, почали говорити, і потім відмовились і сказали не використовувати їхні слова. Дівчата, чиї чоловіки мобілізувалися, і дівчата, чиї чоловіки не мобілізувалися, також важко перетинаються в рамках одних і тих же епізодів, навіть якщо вони про побутові речі. Як це? Виховувати дитину до 3 місяців, до 6 місяців.
Моя аудиторія відносно маленька, але вона дуже добре ілюструє суспільство. Я не знаю, чи є моя роль в тому, щоб працювати на об'єднання, чи є моя роль в тому, щоб прокладати місточки. Мені вдалося створити спільноту, в якій немає поділу на виїхали і лишилися. Але прірва між мобілізовані і немобілізовані велетенська. І я це бачу на прикладі патреон-спільноти, я це бачу на прикладі івентів для мам. І я не знаю, як це комунікувати. Це дуже чуттєва тема. Якщо у вас є думки, я була б рада їх почути. Дуже дякую. Я теж не до кінця знаю, як це комунікувати. Я думаю, що ми з вами зараз, напевно, переважно фіксуємо оці тріщинки. Я би не хотіла називати їх розколами, розривами. Я дуже цих слів намагаюся уникати. Хоча інколи там в душі ми розуміємо, що емоційно ми сприймаємо щось так, що можемо вважати це розколом чи розривом. У мене немає порад перше, друге, третє, там, як говорити, чи як сказати, чи як починати. В мене є своя власна от така рефлексія, і от те, що я виробила для себе, що я зрозуміла за останній час, що наші досвіди різні. І коли ми намагаємося сказати, ми намагаємося прокричати одне одному, що мій досвід такий самий, як твій. Ні. Вони абсолютно різні. Вони мають різну точку входу, різну інтенсивність. Ми маємо абсолютно різні ресурси, ми маємо різне оточення, ми маємо різну кількість людей або не маємо їх, які нас підтримують, на жаль, або на щастя. Ми маємо на що опиратися, а хтось менше має на що опиратися. Ми маємо різний попередній досвід, як ми можемо впоратися у складних ситуаціях. Тому перша така для мене от оця точка входу, коли ми кажемо про повагу, коли ми кажемо, що не ми всі однакові, а ми всі різні. І ми не знаємо цих обставин, які навколо, та ми не знаємо контекст кожного з нас. Це якщо ми говоримо про якісь такі моменти, пов'язані з емоційним сприйняттям. І другий важливий момент. Я думаю, що оцей процес дорослішання, про який ми так часто говоримо, він повинен включати розуміння різниці між дискомфортом і трагедією. Як тільки ми починаємо розуміти, чим відрізняється дискомфорт від трагедії, нам одразу починає ставати трохи легше, наприклад, самим, бо якщо в мене справді дискомфорт, то це дискомфорт. А якщо в когось, ну, напевно, трагедія, то ми дуже тоді співчуваємо цим людям. І якщо повертатись до журналістики, я дуже коротко завершую. А якщо повертатись до журналістики, то, напевно, наше завдання, коли ми розповідаємо от такі історії драматичні, історії трагічні, або історії втрат, або якихось пережиттів чи переживань, ми повинні говорити про ресурси. Та ми повинні все-таки запитувати, якщо людина готова говорити, про те, що дає їй можливість стояти от в цьому своєму стані. Але, чесно кажучи, я дуже поважаю тих людей, які відмовляють. У мене теж є історія, як у журналістки, від людей, які відмовляли мені в довірі своєї історії. І це їхнє право, це відповідальне рішення. Можливо, вони не готові жити публічно завтра із чимось болючим, так? Можливо, з часом вони будуть готові. І є історії людей, які довіряли. І я їм теж дуже вдячна, намагалася якось не зрадити цю довіру. Я не знаю, чи я відповіла. А можливо, Ольга, Анна? Ну, я мушу теж сказати, що, на жаль, нам всім ми вже живемо і будемо жити далі в дуже поляризованому суспільстві. У кожного буде свій досвід і свій досвід страждань, своє пережите. І нам всім треба з великою повагою ставитися до кожного і добирати слова і ще більш відповідально нам, як журналістам, нам, як громадянам. Я коли пишу пости, я їх вичитую як статті. Тому що я переживаю за кожне слово, яке я можу використати неправильно, не переживши досвіду багатьох інших співгромадян.
Та нам треба з цим рахуватися, і ми всі бачимо, що там чи не щодня у нас відбуваються якісь, ну, в соцмережах, та якісь так звані срачі, тому що ми дуже реактивні, ми живемо в дуже стресових умовах, і завжди є ця спокуса теж втрутитися в срач. І я завжди собі кажу: а що буде, якщо я нічого не напишу про це, ніяк не відреагую? І в більшості випадків відповідь – нічого. Просто нічого не буде, якщо я нічого не додам до срачу. Та, і те, що я можу сказати, да, нам всім просто треба 100 разів подумати перед тим, як долучатися до якоїсь дискусії, яка миттєво переходить в срач. На жаль, ми все менше дискутуємо, все більше починаємо звинувачувати одне одного і переходити на якісь особистості. Та це ті реалії, в яких нам треба жити. І нам, як журналістам, треба бути особливо делікатними, зважувати кожне слово, і в постах, і в коментарях, і в матеріалах, які ми видаємо. Так є, так буде, і, можливо, буде ще складніше в цьому розумінні. А дякую, Анна. Оля, можливо, щось хочете додати? Нема тут якогось рішення. Я просто хочу сказати, що захоплююсь тим, що ви робите. Це, ну, надзвичайно важлива робота зараз. Говорити про цих жінок і створювати таку спільноту з них, як ви це робите. Я пам'ятаю, що на самому початку повномасштабного вторгнення здавалося, буквально на самому початку здавалося, що війна, велика війна – це дуже об'єднуючий досвід, тому що всі пережили цей шок разом. Але дуже швидко стало зрозуміло, що насправді дуже роз'єднуючий досвід. Але у нас усіх є одна історія, яка нас об'єднує. Якщо пам'ятаєте, протягом, ну, як мінімум половини 22-го року, якщо ви були десь в Києві в кафе, і за сусіднім столиком будь-де були люди, які зустрілися, або люди поверталися в Київ і так далі, вони завжди розповідали одну і ту саму історію. Вони обмінювалися історіями про те, де вони були вранці 24 лютого. У кожної людини є детальна історія, яку вони розповідали багато разів своїм близьким, друзям, про те, як вони дізналися, де вони були, як вони пережили цей шок початку великої війни. І дай Боже, колись у нас ще буде ще одна така об'єднуюча спільна історія про те, де ми були, коли ми дізналися про перемогу. Дякую, Ольго. Лір, ти знаєш, мені здається, що тут може ще спрацювати просто поділитися твоєю історією, якщо ти хочеш. Бо є люди, яким дуже важливо, наприклад, емоційно відкритися. І, ну, твоя, наприклад, спільнота може бути взагалі єдиним простором, де людина це може зробити. Питання до інших, щоб не було засудження, і люди уважно слухали, не було агресії, не було несприйняття. І, в принципі, це, можливо, трохи нагадує клуб анонімних алкоголіків, коли всі, ну, діляться історіями. Але там же теж момент такий, що людина просить: ти хочеш говорити про це зараз? Ні, я не хочу. Окей. Ну, тобто, ніхто тебе не виштовхує на сцену. Але, тобто, оце коло людей, вони абсолютно різні, насправді різні досвіди, різні емоційні ставлення один до одної. Але ці люди тут і зараз готові тобі допомогти, тебе вислухати і, можливо, просто фізично навіть допомогти. І це дуже важливо, на мій погляд, просто вміти слухати, бути дуже уважними до слів і намагатися, коли ти слухаєш всіх, розуміти, що людей єднає. Бо ти там знайдеш те, що єднає, абсолютно точно. Колеги, ми будемо йти на завершення, але, будь ласка, прошу ще. Можна сюди мікрофончик? Дякую. Вітаю, Катерина Онікінчук, Суспільна культура. Хочу торкнутися власне теми культури. Ні для кого не секрет, що багато наших культурних діячів до 2014 року працювали на культурний ринок. І, власне, є ті, які і до 22-го працювали, приховували публічно, не публічно, таке вже питання. Зараз, звісно, вони декларують абсолютно проукраїнську позицію, проти Росії і так далі, і тому подібне. Але ми, коли робимо свої сюжети, ми торкаємось цього російського минулого, цього російського сліду, і часто стикаємось з тим, що ці спікери нам кажуть: нащо? Нащо ви рухаєте цю тему? Нехай минуле лишиться в минулому. От, власне, з цього і стосується моє питання до вас, як до колег. Чи маємо ми рухати цю тему? Якщо ми не будемо рухати цю тему, то чи не буде це виглядати, як ніби ми вибілюємо людей, які до того працювали і не цуралися співпраці з Росією?
А якщо треба, то як? Якщо дивитися на заміри коментарів, люди діляться 50 на 50. Абсолютно. Але, коліжанки, будь ласка, хто хоче на це відреагувати, питання Ольга. А у вас є для себе відповідь, на що ви це рухаєте, на що ви включаєте цю інформацію? Ну, особисто для мене так. І яка вона? Я вважаю, що як громадян чи як журналіст, давайте так. Як внутрішній громадянин. А ви це робите як громадянин чи журналіст? Ну, в даному випадку моя журналістська позиція співпадає з моєю позицією як громадянина. Не буду говорити за всіх колег, тому що кожен буде говорити сам за себе. Але особисто я вважаю, що ми повинні говорити про цей російський слід для того, аби такі діячі, які вважають нормальним перевзутись на півдорозі, а до того хаяти нашу державу, хаяти нашу культуру, насміхатись над нею, а зараз вони різко перевзулись і стали такими проукраїнськими, я вважаю, що ми повинні говорити про таких людей і саме в такому контексті, щоб вони розуміли, що для нинішнього суспільства це більше неприйнятно. І щоб коли закінчилась війна і, Боже збав, знову замайоріли перспективи роботи з російським ринком, щоб вони не то, що двічі, 2000 разів подумали, чи хочуть, і чи потрібно, і чи адекватно знову працювати на той культурний ринок. То ви вважаєте, що треба додавати цю інформацію, щоб читач міг усвідомлено з усією повнотою інформацією зробити вибір, наскільки надавати вагу, наприклад, словам цієї людини, коли вона там щиро, наприклад, щось про українське каже. Ну і мені здається, абсолютно адекватна позиція. То я погоджуюсь з вами, і мені здається, що ну, коли спікери, ви правильно сказали, спікери питають нашу, да, нашу це рухати, да? Ну, погані новини для них, вони не можуть курувати свою історію, яка живе в медіа. Ну, вони не можуть вирішувати, на жаль, для них. Вони б дуже хотіли. Якщо вони хочуть щось приховати, якщо питають у вас нашу, це, мабуть, навпаки вказує на те, що на це треба подивитися. Ну, а, Тетяна? Аню? Я дуже коротко. Тут, знаєте, такий момент, журналісти відрізняються від, напевно, від сповіді та від священника тим, що наше завдання не відпускати гріхи. От. А зрештою просто запитати, якщо ця інформація значуща, особливо для теми, яку ви розкриваєте. Тому, напевно, так. Я в одному з фільмів, я їх дуже дивлюся з великим задоволенням, як глядачка, тут внутрішня громадянка як глядачка, в мені каже, що вони хороші дуже і мені цікаві зроблені на якраз на суспільна культура. Так от там Коля Серга в одному з фільмів, яких у вас було зроблено, він прекрасно розповідає, що було до і що стало після. І там, чесно кажучи, немає нічого такого, щоби вартувало, з моєї точки зору, запитання, а навіщо рухати. Тому що там абсолютно зрозуміле, чітке, прозоре, щире пояснення людини, яке ну, не викликає у мене, як у внутрішньої громадянки, такого ставлення, щоб я там хотіла його захейтити за його минулу якусь творчість і так далі. Хоча, звісно, ми всі розуміємо, що люди абсолютно різні і можуть трапитися люди, яким ти не дуже до кінця віриш, бо вони так це якось говорять, або ти знаєш, що ця біографія, ну, вона дуже така складна, от, і не все так щиро і прозоро. Але коротка відповідь, звісно, така, от, як власне, мені здається, ви кажете. Якщо це подробиці, які мають значення для розкриття теми, а вони мають значення для розкриття теми, то вони мають бути присутні. І люди, напевно, для себе ж шукають якісь пояснення, і вони можуть надати їх аудиторії, чому ні? А, дякую, Тетяно. Аню, є щось прокоментувати? Я приєднуюся до всього, що сказали мої колежанки. Прекрасні поради, погоджуюсь. Бачите, ми тут абсолютно суголосні, окрім всього іншого, вони публічні люди, в принципі, вони мають бути свідомими того, що їхнє приватне життя, яке стосується суспільних аспектів, а це репутація, про те, що ви говорите, вони цілком мають бути свідомими того, що про них захочуть дізнатися більше і мають право на це. Просто ви можете від початку давати їм таку флешку. Захочуть і мають право на це. Ось так це працює. Колеги, коліжанки, в кого є ще питання, прошу, або рефлексія, прошу ставити, або я буду запускати вже фінальне, таке фінальне заключне питання. Напевно, це так і буде. Дуже дякую вам за уважність.
дорогі спікерки, дуже часто зараз йдеться про те, що скорочується оцей момент важливості свободи слова, що вона ніби залишається нашою журналістською професійною вимогою і взагалі принципом, цінністю. Ми цінуємо, це допомагає нам працювати. Для людей нібито це припинило набувати такої значущості. Я часто це чую, і мене це бентежить, тому що Таня вже згадувала загальнонаціональні опитування стосовно цінностей українок і українців. Свобода завжди там є. Свобода загальна, загальна, яка може містити в собі і свободу слова. Як вам здається, ну от як би ви пояснили людині будь-якій, можете уявити будь-яку людину не з професійного середовища, чому свобода слова важлива для вашого життя? Ну, я можу сказати просто, що свобода слова – це ж не лише про свободу медіа, це про особисту свободу слова. І обмеження в свободі слова можуть починатися якось дуже далеко від кожного індивідууму. Вони можуть починатися тим, що десь там якомусь медіа спустять темнік, комусь заборонять щось або щось або щось. Але це, якщо з цим не проти цього не виступати, якщо з цим нічого не робити, то це невідворотно прийде до того, що кожній конкретній людині заборонять щось писати у Фейсбуці, як це сталося у наших сусідів, так, де дають там реальні сроки в тюрмі за там, по-моєму, за поширення якогось поста, за коментар і так далі. Воно ж так не починалося. Коли Путін прийшов до влади, він же ж не почав саджати в тюрму за те, що хтось щось сказав. Почалось потрошку, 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 а потім є ця історія про як це називається, ляхушку, яку повільно зварили. Тому що якщо її покласти в воду, яка кипить, то вона вистрибне, тому що це шок. А якщо в холодну воду і потихеньку збільшувати температуру, потихеньку забороняти щось, то вона не помітить, як звариться. І це те, що сталося з російським суспільством, російськими медіа, які згадували тут. І я думаю, що я би пояснювала так, що свобода слова – це не про те, що про що може писати українська правда, це про те, що можеш писати особисто ти, особисто кожна людина, що вона може сказати на вулиці, що вона може сказати навіть в себе на кухні, тому що там мало ли хто почує і кому доповість. І ну, я думаю, що якщо це так пояснити, то це зрозуміло. І у мене особисто, я не можу сказати, що в мене є відчуття, що свобода слова втратила для людей значення або зміст. Навіть якщо, як ви коректно говорили, довіра до медіа як до інституції, можливо, падає зараз, але свобода слова, мені здається, що це одна з тих свобод, до яких ми, українці, навіть не те, що звикли, ми не думаю, що ми встигли до неї звикнути, але яку ми дуже сильно цінуємо. Я думаю, що це одна з тих свобод, за які вмирають люди у нас зараз на фронті, за те, щоб ми не були як Росія, за те, щоб ми не були країною, де не можна сказати щось або щось, за те, щоб ми не були такими, за те, щоб ми були вільними. І це бути вільними, це означає в тому числі говорити і писати те, що ти вважаєш за потрібне сказати або написати. Я б так пояснювала. Я думаю, що свобода слова – це можливість не жити в страху. І оце є дуже важливий момент, тому що з огляду на той інтерес до, напевно, історичних сторінок, які велика частина суспільства зараз для себе відкриває, з огляду на те, як жили покоління наших батьків, бабусь, прабабусь, дідусів і так далі, та й ми можемо обертатися назад і думати про це, то от якраз оця цінність не жити в страху, мені здається, вона дуже мала би бути зрозумілою і дуже мала бути важливою. Дякую, Тетяно. Аню, прошу, будь ласка, завершуй нашу розмову. Свобода слова – це крім того, що можливість почуватися вільною людиною, що ми всі українці любимо і цінуємо, це також можливість контролювати владу. Нам, як журналістам, і суспільству через нас, як журналістів. Коли закінчиться свобода слова, ми не зможемо контролювати владу. Це означає, що вони будуть робити з нашими грошима, з нашим майбутнім, з нашими дітьми
те, що захочуть. Там ми бачимо приклади і Росії, і інших наших сусідів туди, на схід. Це можливість бути вільними і можливість контролювати владу і будувати таким чином цивілізоване суспільство. Мені здається, що бути вільним, контролювати владу – це такий зашифрований код українця, і тому ми ніколи не відмовимося від свободи слова. Дуже, Анно, дякую, Ольга, дякую, Тетяно, дуже дякую аудиторії. Намагаємося відстоювати свою свободу, ніколи не здавати свою вільну любність. І, власне, я вам зичу теж відчувати більше волі, більше сміливості, більше сили і менше вигорання. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую вам, дівчата, за роботу і розмову сьогодні. Спасибі. Дякую.